Дуже важлива річ – це сама структура номінаційного досьє. І що стосується історії, це дуже-дуже така невеличка річ. І ми маємо розуміти, що історія, яку ми надаємо в досьє, це історія тих часів, коли центр міста був побудований. Але це 20 сторінок, а досьє має 350 сторінок. Чомусь ніхто не питає, а що решта там взагалі є. А там взагалі є те, що після того, як ми приєднуємося до листа Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це накладає на нас дуже-дуже великі обов'язки. Тому що одне з питань ЮНЕСКО є, як ми збираємось це зберегти і передати нашим дітям та онукам. Тому все це робиться тільки з одною справою, щоб ми зберегли те, що ми маємо, і не тільки саме будівлі, а саму культуру та дух нашого міста, тому що він визнаний у всьому світі, що він існує. Він існує. Наша така самобутність, вона є. І ми хочемо це зберегти. І коли ми це збережемо і передамо це нашим нащадкам, як там вони, то це буде дуже цікаво.